Миколай про тебе не забуде. Щорічну акцію з такою назвою започаткували у Львові. Звісно, що до Дня Святого Миколая. Вже всьоме доброчинний рух підтримують і в Дніпрі. Минулого року активісти змогли привітати більше тисячі дітей з малозабезпечених сімей. Тепер налаштовані порадувати ще більше слухняної малечі. Привітати дітей з Днем Святого Миколая батьки чи опікуни, яких неспроможні це зробити, палке бажання організаторів акції з назвою «Миколай про тебе не забуде». Проте активістам вкрай потрібні помічники. Кожен може стати волонтером і долучитися до привітання дітлахів з малозабезпечених сімей, вимушених переселенців і родин учасників бойових дій. Акція має декілька етапів, а почнеться все з підготовчих семінарів саме для волонтерів. Також буде проходити парад миколайчиків, будуть збори подарунків у супермаркетах, буде канцелярія Святого Миколая, де ми будемо виготовляти листівки для громадян міста. Також буде фабрика, де ми будемо пакувати подарунки для діток. І буде проходити безпосередньо розвезення подарунків і буде проходити акція в місті, яка буде покликана нагадати усім жителям міста про те, що є таке свято Миколая і є акція «Миколай про тебе не забуде». Доброчинний рух має і надати більшої популярності Дню Святого Миколая і створити святковий настрій у Дніпрі. Тому почнеться вона з благодійного концерту, який відбудеться 1 грудня у Махнопабі о 7 вечора. Перепусткою на захід буде не лише квиток. Можна одразу принести для дітей подарунки. Це можуть бути канцелярські прилади, іграшки, спортивний інвентар або навіть солодощі, які швидко напсуються. Почему-то, когда концерт называешь благотворительным, ну, любое мероприятие развлекательного характера называешь благотворительным, почему-то людей приходит всегда на него меньше. Так или иначе, как мы ни называем это мероприятие, будет выступать достойный коллектив, будет действительно весело. Это мы со своей стороны вам гарантируем. Мы обычно участвуем во всех мероприятиях, которых нас зовут. Я что согласились, потому что не все за деньги, не все музыкантам, не все нам. Кому-то надо тоже помогать. Дети хорошие люди, хоть они и дети. Все то, что мы доставим людям удовольствие, мы хотим, чтобы эти денежки уходили хорошим деткам. Надія Басіч, Дмитро Большак. Новини 9 каналу. Погодьтесь, чудова фраза. Діти – чудові люди.